Шановна комісія, 7 числа приблизно о 12 ночі моя дитина була побита охоронцем нічного клубу «Індіго». Так, 7 числа цього місяця, цього року. 7 березня, так. Була побита охоронцем клубу «Індіго» на вулиці. Безпідставно, зовсім безпідставно. Дитині 17 повних років. Мінус 30 зір. Він не бачить навіть людини, яка її била. Цікавить мене наступне. Його побили ні за що, вивівши на вулицю. Значить, він був адекватний, він слухався команди. Розумієте? Значить, він ніякої загрози там не представляв для закладу. А за що його було бити? Зламали щелепу йому нижню в 4 містах, вбивши 2 зуба. Зараз йому роблять другу операцію. Зробили тільки що, щойно. По видаленню зубів, які у нього тепер ніколи не вирізуть. Я хочу, щоб хтось це відшкодував. І не згубили справу, ще раз наголошую, так? Я вам потім передам. Дивіться, буду жалітися ще на те, що після побиття мого сина він з телефону свого товариша викликав міліцію, яка прибула на місце події, не затримавши нікого і вияснивши, що 17 років дитині, поставили його перед фактом, що він не може написати заяву, не доставили його ні в лікарню, нікуди, не супроводила. Тобто я скаржусь зараз на повну відсутність, на бездіяльність поліції чи міліції. Мене не важливо, як воно називається, зрозумієте. Важливо, що ваші люди нічого не роблять, вони не є людяні, розумієте? На сьогоднішній день я сам телефоную і справляюся, як йдуть в них діла, на що отримую відповідь, ваша дитина не така золота, нєхер, міліція мені відповідає, нєхер їй там лазить в 2 часа ночі. Я кажу, вибачте, це моя дитина. Я згоден понести любе адекватне адміністративне покарання, яке співставлене з його виною. Хочу, щоб таке саме співставлене з його виною поніс той, хто образив мою дитину. Треба перевірити взагалі, чи є дозволи на роботу, а якщо в нічний час. А якщо такі дозволи є, то їх треба відкликати до того часу, поки не буде наведений порядок. Тому що я не думаю, що міліція чи громадяни повинні умовляти власників цих закладів навести порядок, щоб там не калічили людей. Значить, робота має бути припинена до того часу, поки вони не доведуть, що у них все в порядку з охороною, з безпекою, з розливанням спиртного неповнолітнім і так далі.